Постанова Кабінету міністрів була скасована, і якщо ми візьмемо судове рішення Окружного адміністративного суду міста Києва, де вказано, що дана постанова визнана незаконною і нечинною від 29 квітня 2015 року. Таким чином вважається, що дана постанова взагалі є незаконною і такою, що ніколи не існувала. Тоді ці норми, ми не маємо права застосовувати пониження норм, які були прийняті і затверджені цією незаконною постановою, до населення. На підставі цього Хмельницьгазбуд і відповідно Хмельницьгаз зобов'язані на здійснити донарахування всьому населенню, в кого немає газових лічильників, і застосовувати старі норми, які були затверджені старою постановою Кабінету міністрів. Це номер 619, яка наразі лишається чинною.